Ці промені прожекторів символізують вежі-близнюки. Вже 12 років минуло з часу терористичної атаки на США, коли вежі торгівельного центру у Нью-Йорку були зруйновані захопленими пасажирськими літаками. Всього в той день загинуло 3 тисячі людей. 11 вересня стало переломним моментом в історії не тільки США, але й усього світу. Після цієї події за участі країн Заходу почалися тривалі військові конфлікти в Іраку, а згодом у Афганістані.